вечір. В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Точка зору депутата». І сьогодні гість студії Михайло Талпа, депутат Миколаївської обласної ради, голова комісії законності та антикорупційної діяльності. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго пане Михайло, спочатку хотілося поговорити про роботу комісії, яку ви очолюєте. Її робота сьогодні викликає такий інтерес, враховуючи всі ті події, які відбуваються останнім часом в області. Миколаївщина знову і знову звучить і на всеукраїнському рівні. Тож, про роботу комісії, які питання ви сьогодні обговорюєте? Доброго вечора. Насправді наша комісія працює в штатному режимі, так само, як будь-яка комісія в обласній раді. Перед сесіями, а також міжсесійний період, ми засідаємо, розглядаємо ті питання, які до нас надходять в комісію. Зазвичай це, звичайно, питання, які пов'язані з діяльністю правоохоронної системи, можливо, з якимись проблемними питаннями, які виникають у громадян стосовно якихось державних органів. Але також є дуже багато питань, які не пов'язані з нашою комісією. Знаєте, люди звертаються там по питанням там обленерго, чи люди звертаються там з питань, можливо, якихось судових розглядів і так далі, і тому подібне. Інколи навіть буває, що просто люди, коли люди пройшли вже всі інстанції і не можуть знайти правду, теж звертаються в нашу комісію. Одразу скажу, що не всі питання ми можемо вирішити, тому що не всі питання в нашій компетенції, але там, де ми можемо людям допомогти і розглянути їх питання, ми розглядаємо. Що стосується тих сесійних питань, то ми працюємо в штатному режимі і, скажімо так, в літній період ми були менш активні, я думаю, зараз в осінній період будемо більш активно працювати. Добре, якщо ви говорите про роботу правоохоронної системи, Миколаївщина знов, як я вже говорила на початку зустрічі, знов прозвучала. Це події в Кривоозерському районі, це події на Соборній, коли так звані мажори влаштували показовий виступ. Як ви оцінюєте роботу правоохоронної системи сьогодні? Адже виходить так, що всі ті зміни анонсовані, вони марні? Не виходить працювати по-новому? Я скажу так, що, мабуть, що всі реформи проходять сьогодні досить складно. І це пов'язано не тільки з тими питаннями, які пов'язані з самими реформами, а, мабуть, що це пов'язано з тим, що виходить у нас в суспільстві, наскільки люди до цього готові або не готові, наскільки люди хочуть цих змін або не хочуть. І кожен, мабуть, для себе особисто вирішує, йому краще чи гірше від цих реформ. Що стосується реформи поліції, знаєте, дуже важко чи, можливо, неправильно зупинятись на половину шляху. І закон про поліцію і стаття 51, яка була прийнята Верховною Радою, в цьому законі вона чітко прописує те, що мала бути створена поліцейська комісія, в яку входить 5 осіб, і обласна рада свою частину виконала ще на початку 2016 року. Ми внесли такі дві кандидатури. Це Алабін Вадим Володимирович, друга кандидатура моя, які включені в цю комісію поліцейську. І ми мали, починаючи з травня, можливо, квітня місяця, починати свою роботу в поліцейській комісії. Але, на жаль, по квоті Міністерства внутрішніх справ не була докомплектована ця комісія однією людиною, і ми не могли розпочати свою роботу. Але минулого тижня міністр призначив по своїй квоті ще одну людину, члена комісії, і в кількості 5 осіб ми перший раз зібралися. Про що говорили? На першому зібранні ми діяли до закону, було обрано голову нашої комісії, мене було обрано секретарем нашої комісії, і комісія відкрила конкурс на 95 вакантних посад в поліції. Це 90 слідчих і 5 дільничних поліцейських. Вся інформація з цього приводу є на сайті у МВС Миколаївської області, і можна зайти подивитися, які вакантні посади є по кожному району. І кожна людина може приймати участь у конкурсі. До речі, користуюсь можливістю, я закликаю всіх людей, які мають бажання служити в поліції, виконувати обов'язки поліцейського, служити на користь держави і суспільству, приймати участь, адже
Те, що я побачив, комісія досить цікава, абсолютно різнопланові люди, різні за фахом, за віком, за досвідом. І я думаю, що всі питання будуть в комісії прийматися дискусійно, обговоривши, а також заслухавши кожного конкретного кандидата. Ну, добре, ці 95 осіб, за якими критеріями ви будете їх обирати, якими ці люди мають бути. І я чому ставлю це запитання? Ті люди, які відзначились в Кривоозерському районі, вони теж пройшли певну комісію, певний відбір. Ну, ті люди, які були в Кривому Озері, вони пройшли атестаційну комісію. Тобто це була комісія створена теж там навесні, і вони пройшли внутрішню атестаційну комісію. Вони не проходили нашу комісію по добору поліцейських. Зараз, я ж кажу, що ми друга лише область, тобто перша область Тернопільська і друга Миколаївська, де запрацювала ця комісія. На жаль, наскільки мені відомо, по решті країни поки що ця комісія не працює. Так от вона тільки запрацювала, і в залежності, я ж кажу, від того, тому що кількість поліцейських і на які посади, це нам надає цю інформацію управління. Ну добре, ви ж маєте якось відзначати, ця людина підходить, ця не підходить. Ну, це ж не дарма якась така конкурсна система. Ну звичайно, тобто кожен член яким комісії має бути кожен член комісії має право задавати питання, кожен член комісії має право перевіряти. Тобто хтось буде задавати питання по лінії закону, чи наскільки людина володіє і знає закон про поліцію. Хтось буде перевіряти взагалі, наскільки людина орієнтується на психологічний стан людини, на те, наскільки, як вона настроєна. Ви знаєте, мені одна людина взагалі порекомендувала, каже: Михайло, ми працювали в атестаційних комісіях, і от коли будете приймати рішення так, начебто ви цю людину брали до себе на підприємство, на роботу. От якщо вам ця людина, ви дивитесь, ви б її взяли, то повірте, ця людина потім дуже добре і фахово буде працювати. Тобто, можливо, треба виходити з цього, наскільки людина готова. Тому що, бачите, у нас сьогодні є такі крайнощі, наприклад, в Кривоозерському районі, і, наприклад, і та ж саме ситуація, яка на була Суворні, у нас коли так, абсолютно беззубі в центрі міста, коли виявилось. Стоять діти, коли стоять люди, які гуляють в вечірній час, і потрапили в таку ситуацію, і поліцейські фактично бездіяли. Тому, звичайно, треба знаходити золоту середину, і, звичайно, ми розуміємо, що ідеальних людей немає ні в чому, але будемо намагатись максимально об'єктивно оцінювати кожну людину. Ну, добре, а які от цікаво ваші особисті критерії? Яку б людину ви взяли на роботу? Якою вона має бути? Мій особистий критерій, найперше, це знаєте, щоб у людини горіли очі. Якщо у людини горять очі, якщо вона хоче змінити себе, хоче змінити країну, хоче змінити на краще ситуацію, то я думаю, в такої людини, тобто якщо вона в неї ціль, і вона до неї йде, то в такої людини все вийде. Незалежно від того, можливо, ким вона була за фахом до цього. От, якщо горять очі, якщо людина має велике бажання, велике серце щось змінити, щось робити на благо суспільства, я думаю, такій людині треба давати шанс. Добре, я знаю, що ви також є членом комісії, яка займається дорогами. Надзвичайно актуальне питання на сьогодні, і хотілося б почути вашу особисту думку, чи матимемо ми нарешті дороги, які ми могли б пишатися. Ну, я вам так скажу, мій батько, він дуже багато років за кермом, і він каже, що і в радянські часи, і сьогодні в Миколаєві дороги завжди були не в кращому стані. Чи є у нас перспективи? Ну, давайте я почну, мабуть, з першого питання, яке ви задали по контрольній комісії. Так, дійсно, на базі депутатів обласної ради створена контрольна комісія за наглядом по використанню коштів державних, обласних, місцевих. Тому що, якщо ви знаєте, в цьому році дуже багато коштів було залучено з місцевих, районних і сільських бюджетів, а також з обласного бюджету. Якщо взяти суму загалом, то це близько 100 мільйонів гривень, яку ми виділили по області з різних бюджетів на державні дороги. Я ще раз підкреслюю, це саме державні дороги. Тобто раніше, коли виділялись гроші, то ці гроші виділялись на комунальні дороги, на дороги місцевого значення. В цьому році ми вперше пішли на таке співфінансування саме для того, щоб покращити стан державних доріг. Такими у нас є, якщо ви знаєте, багатостраждальна Н-11, це Миколаїв-Казанка в сторону Дніпропетровська, така є дорога Н-14 на Кіровоград, Миколаїв-Кіровоград, такою дорогою є М-13 міжнародна, це Кишинів-Полтава, якщо по-старому називати. От. Є дуже багато тешок у нас,
Миколаїв, Снігурівка, наприклад, Березнігова. Ну, це вже тобто, я вам поясню, районного значення. Так, тепер я вам поясню, чому ми створили цю комісію. От ми цю комісію створили тільки заради того, щоб ми контролювали, як будуть використовуватися наші кошти. Обласні, місцеві, районні, сільські. Тому що коли служба автомобільних дорог і облавтодор використовують державні кошти, це зрозуміло. Тобто це по їхнім повноваженням, вони використовують. Ми не маємо такого впливу так, за цим. Але коли наші гроші вже там з'явилися, і ми даємо співфінансування по різним дорогам, тобто і районі, і села давали співфінансування зі своїх бюджетів. Тобто, щоб ви розуміли, це дуже серйозне питання, в якому плані. Це ж ми з цього бюджету могли профінансувати медицину, з цього бюджету могли профінансувати освіту, а ми не профінансували, можливо, не дофінансували, але дали на дороги. Тому що, знаєте, і медицині, і освіті, і шкільним автобусам треба їздити по дорогам. Тому ми вирішили на це. Що стосується роботи комісії, ми засідаємо, ми запрошуємо керівників служби автомобільних доріг до себе на комісію, керівника облавтодору і повністю заслуховуємо інформацію, що сьогодні відбувається, що планується і в які терміни. Зрозумієте, ситуація в Миколаївській області сьогодні, ну, мабуть, що найгірша в Україні, на жаль. Констатую, і по-друге, складна, і з неї треба якось виходити. І я недавно слухав засідання Кабінету міністрів, дивився в прямому ефірі, як доповідали Володимиру Гройсману керівник Укравтодору Євгеній Барах. І він з певністю, ви знаєте, так сказав, що проблема Миколаївської області те, що на місцях місцеві керівники служби, там, да, місцеві керівники облавтодору дуже погано працюють. Так от, я не погоджуюсь з цією тезою. Чому? Тому що, ви знаєте, можна було б так казати керівнику Укравтодору в тому випадку, якщо б не вони призначали. А так виходить так, що вони спочатку призначають цих людей, потім люди, наприклад, неефективно працюють, потім вони їх критикують, вони їх знімають, назначають інших, а на доповіді прем'єр-міністру вони доповідають про те, що на місцях неефективно працюють, на місцях неефективно освоюють кошти, розумієте? Я вам приведу просто статистику. В Миколаївській області з 2000 року змінилося 11 керівників служби автомобільних доріг. В той час, коли дорога, в Херсонській області... Змінились. В той час, коли в Херсонській області за цей самий час змінилося два керівника. От ви розумієте, у нас 11, там 2. Я думаю, що можливо якраз питання і в цьому, чому у нас такий стан доріг. Тому що ми міняємо керівників. Ну, якщо уявіть собі, якщо ось після того, як зняли Антощака Олександра Леонідовича, був назначений Золотько Андрій. Він попрацював один день. Через один день його звільнили і був призначений новий. Тобто, ну про що можна говорити? Це так, це чия відповідальність? Це відповідальність обласної ради, депутатів обласної ради? Чи а депутати, чи я це, перепрошую. Підождіть, чи це відповідальність все ж таки керівництва Укравтодору? Я чому так наголошую? Тому що я вважаю, кожен має нести свою особисту відповідальність за ті події. Ми з себе не знімаємо свої відповідальності, але вибачте, сьогодні Миколаївська область знаходиться в найкращій ситуації. Ви знаєте, в нас немає голови адміністрації обласної, у нас немає фактично заступників, окрім одного Вячеслава Боня, да, який виконує сьогодні функції за всіх. Всі да, у нас сьогодні ще донедавна не було прокурора, у нас не було головного міліціонера. І фактично ми знаходимося, я ж кажу, в ситуації, коли не було кому координувати оці всі дії цих всіх служб. Тому на базі депутатів обласної ради ми створили контрольну комісію, яка фактично, мабуть, що на цей період, коли немає ні губернатора, ні заступників, нікого, хто міг контролювати ці питання, ми взяли ці функції на себе. Ну, добре. А депутати можуть якось впливати на кандидатуру керівника облавтодору? Ви можете надавати якісь рекомендації? Щось рекомендації, звичайно, ми надавати можемо, обмінюватися думками ми також можемо. Але, скажу вам відверто, ніякого впливу на призначення цих кандидатур, на жаль, ми не маємо. Я вам скажу, якби депутати обласної ради, наприклад, затверджували цю кандидатуру на сесії, то я думаю, це була б фахова людина, і у нас би справи були б набагато краще по Миколаївській області. Тепер, що стосується другої частини вашого запитання, доріг. Чи будуть дороги в Миколаївській області? Я думаю, що в цьому році ніяких автобанів чи шикарних доріг ми не побудуємо. Дай Бог, щоб ми вспіли освоїти ті кошти, які вже на сьогоднішній день виділені. І дай Бог, ви щоб маєте ми на увазі з місцевих бюджетів, але з державних? З усіх. Я маю на увазі з усіх бюджетів. Щоб ви розуміли, от я вам приведу приклад. Як фінансується, наприклад, дорога Т-1504, це Первомайсь-Новоукраїнка, на базі мого рідного Первомайського району. Ага. Тобто, що було зроблено? Обласна рада виділила 5 мільйонів на цю дорогу. 1 200 000 виділила районна рада. 500 000 гривень виділила Лисогірська сільська рада,
І до 5 мільйонів на експлуатацію дасть служба автомобільних доріг. І таким чином ми залучили ці кошти, оці всі залучені, от вони йдуть на фінансування цієї дороги. Тобто ви бачите, скільки ланок по співфінансуванню саме в цій дорозі. От, так само, така сама на ситуація і по Снігурівській дорозі, яка сьогодні в патовій ситуації, і по Н-11. Тому в цьому році, я думаю, дай Бог, щоб ми встигли освоїти ті кошти якісно, щоб ми зробили дійсно той середній поточний ремонт, який запланований, для того, щоб хоча б забезпечити нормальну проїжджаємість. Плюс ми ж не маємо ще забувати про те, що в нас же ж іде ще реформа і в освітній галузі, і опорні школи, і ми маємо забезпечити проїзд шкільним автобусом, який ми недавно передали в наші школи. Тому все це в комплексі дуже пов'язано. І я вам скажу, що питання доріг для мене особисто, для багатьох депутатів в депутатському корпусі – це питання номер один. Ну, добре, роботи вже почались або ще тривають якісь там конкурси, тендери? Як це? Я думаю, що по Н-11. По Н-11 це вже, мабуть, тільки ледачий не розповідав. Всі знають, що на сьогоднішній день компанія, яка виграла тендер, могла б уже приступити до роботи, але не приступила, тому що компанія, яка програла, подала в антимонопольний комітет, і сьогодні всі чекають рішення антимонопольного комітету. Але служба автомобільних доріг заключила з цією компанією, переможецею, договір на експлуатацію, і сьогодні Альтком розпочав роботи по експлуатаційні роботи по ремонту автомобільної дороги. І вони сьогодні працюють на відрізку Новий Буг, село Новополтавка. Це, мабуть, один з найгірших відрізків, але вони розпочали вже там роботи. А якщо говорити про дорогу в тому районі, який ви представляєте, там вже тривають роботи? Ні, не тривають. Я думаю, що в найгіршому випадку ми розпочнемо на слідуючій неділі ці роботи. Я, чесно кажучи, вже, знаєте, як просто кожен день їжу в службу автомобільних доріг, як на роботу, щоб дізнатися, чи прийшла та бумажка, чи довезли ті цифри, чи є вже ті розрахунки, чи підписані договори, чи погоджені ці договори і так далі, і тому подібне. Тобто кожен день їжу в службу автомобільних доріг, щоб якнайшвидше там почалися роботи. Як тільки буде підписаний договір, мені пообіцяли, що вже на цьому тижні буде підписаний договір на експлуатацію, вже є переможець тендеру, і там розпочнуться роботи. Повірте, питання в тому, що обласна рада перші 5 мільйонів виділила ще в березні місяці 2016 року. От уявіть собі, з березня місяця гроші є, а в службі от проходили такі процеси, які не давали можливість з березня місяця розпочати тендера. Тобто, зрозумійте, от ми сьогодні заходимо в вересень, в жовтні розпочнуться сезон, там уже дощів, можливо, да? От, і коли ми будемо робити ці дороги? От така в нас насправді ситуація по дорогам, якщо говорити відверто. А якщо їх не встигнуть освоїти до кінця року, вони повертаються в бюджет? Або вони вже лежать на рахунках і роботи триватимуть? Ті кошти, які будуть державні, скоріш за все, що Укравтодор їх поверне собі, забере в службу автомобільних доріг. А ті кошти, які не будуть освоєні з наших бюджетів, звичайно, ми їх повернемо для того, щоб в швидкий, короткий відрізок часу наші там сільські ради чи районні ради змогли їх перенаправити там хоча б кудись для того, щоб ці кошти... Добре, пане Михайло. У нас залишилось не так багато часу, і наприкінці нашої зустрічі я хотіла б кілька слів говорити про приємне. Нещодавно в Мегії відкрився оглядовий майданчик. Це ваша ініціатива. Про що йдеться, що це і навіщо вам це? Ну, я вам скажу, це не тільки моя ініціатива, це моя ідея і моя мрія, якщо говорити так вже. Я вам скажу, що це все почалося. В 2014 році я очолив Первомайську державну адміністрацію, і мене, хоча я сам родом з Первомайщини, з міста Первомайська, і прожив довгий час в Лисій Горі, мені перший раз показали і відкрили для мене такий там кар'єр, який затопило водою. От, там вода там не дощова, вона джерельна, от, з містом Родон, і мені показали цю красу. І я побачив, що недалеко від траси, буквально там 70-50 метрів, знаходиться таке місце, але про нього не так багато людей знало, і проблема ще була в тому, що там була вирита траншея, яка була засипана сміттям, мусором, туди люди звозили, просто висипали сміття. От, і фактично така свалка, міні-свалка. І от з 14 року я запланував собі, в мене була така мрія створити по типу європейського чи там американського оглядового майданчика, де по дорозі б їхали б машини, заїжджали
відправляли туди. Люди могли зробити селфі, виставити на соціальних мережах ці фотографії, рекламувати нашу область, рекламувати і в туристичному плані, в плані тих красот, які в нас є, і просто розім'ятися, трошки відпочити. І фактично 2 роки в мене ця ідея була в голові, я там в 2014 році також місяць мандрував по Сполучених Штатах Америки, набрався купу ідей, зарядився енергією такими ідеями і приїхав сюди. І в цьому році мені вдалося за 2 місяці з командою людей і небайдужих людей в нас в районі реалізувати цю ідею. І фактично я не буду довго розповідати, я можу просто всіх запросити відвідати майданчик Радонове озеро, яке знаходиться в Мігії. Я хочу сказати, в цьому році багато туристів відвідало цей майданчик, багато побачило всього нового. Я вам скажу, що щоденно 200-300 машин заїжджають на цей майданчик. Більше того, ми плануємо і надалі розширяти цю територію, тобто побудуємо пішохідну тропу десь на півгодини, і люди по цій тропі можуть пройти і оглянути найкращі красоти в Мігії, Бузькі пороги, острова і так далі. У нас є мегаплани. Це побудова Гайдамацької січі на цих островах. Окрім цього, на нас сьогодні вийшли одесити, інвестори, які хочуть побудувати канатну дорогу над цим кар'єром. Якщо вони зараз виконують роботи по геодезії, якщо їм це дозволить, то я думаю, на наступний рік ми будемо відкривати таку канатну дорогу, і вона буде довжиною десь 480 метрів, і буде там досить швидкий цікавий спуск. Так що проєктів дуже багато, цікаво дуже багато. Головне горіти цим, бажати щось змінити на краще в нашій області. Що ж, будемо таку оптимістичну крапку ставити в нашій розмові. Сподіваюся, що ви нас також запросите на відкриття цих красот. Я дякую за те, що завітала до студії. Дякую за відповіді. На все добре. А я дякую, що запросили. До побачення.